у своїй сфері також адаптовується під реалії сьогодення. Наприклад, ви живете за кордоном або в іншому місті в Україні і хочете купити житло в Луцьку. Ми легко можемо організувати онлайн-зустріч та онлайн-відеоогляд. Я Тетяна Кравець, ріелторка і засновниця агентства нерухомості «Еверест». Додивіться це відео до кінця, буде цікаво. Як це відбувається? Ми конкретно домовляємося про час і зустріч, виїжджаємо на об'єкт і оглядаємо його разом з вами в режимі онлайн. Всі деталі під час огляду онлайн обговорюються. Дуже рекомендую з'ясовувати всі найдрібніші моменти. Не соромитися, ставити уточнювальні запитання, зупиняти оглядача в тих місцях об'єкту, які викликають сумнів або потребують додаткових пояснень. Також ми можемо надати відеоролики об'єктів. Дуже зручно, маючи такий ролик, мати час для того, аби проконсультуватися з партнером чи родиною, з людьми, чия думка важлива для прийняття остаточного рішення. Також можемо підписати договори або за електронними підписами. Дуже багато підприємців на сьогодні без електронних підписів нікуди. Це нормальна практика. Або можемо скористатися іншими технологічними і доступними зараз інструментами комфортного сервісу. Все це обумовлюється в процесі. Якщо ви за кордоном, а ріелтор тут, в Україні, весь необхідний пакет документів можна зібрати за дорученням. Наприклад, ви даєте мені доручення про те, що я маю право звернутися від вашого імені в певні органи, наприклад, в ЦНАП. Коли ви приїжджаєте, ці документи вже вас чекають. Це не є щось надсучасне і нове, але це про комфорт, про цінність часу і спрощення процесів. Думаю, не за горами часи, коли договори купівлі-продажу будуть підписуватися онлайн. Що іще сучасних інструментів може використовувати ріелтор для зручності? Ми також можемо взяти вашу нерухомість в управління, якщо, наприклад, зараз ви проживаєте за кордоном, і контролювати всі процеси, що стосуються збереження квартири чи будинку, заселення чи виселення людей. Контроль за вчасною сплатою комунальних платежів. Ми можемо потурбуватися про усунення пошкоджень, якщо такі стаються у вашому помешканні тощо. Ви запитаєте, а по яких маркерах я маю визначати, що можу довіряти ріелтору свою нерухомість? Найперше – це офіційна реєстрація, яку легко перевірити в інтернеті. Показовим є те, чи сплачує ріелтор податки. Адже це свідчить про те, що ріелтор працює відкрито і відповідає за свої дії. Показовою є і присутність людини в соціальних мережах. Хто вона, який веде спосіб життя. Всі ми знаємо про правило 5 рукостискань. І соцмережі якраз показують нам і спільних знайомих, і чи дійсно людина та, за кого себе видає. Також це історія і про наявність офіційного сайту, і про відгуки, які залишають на бізнес-сторінках люди. Тому що коли є співпраця, то є й реакція людей на це. Є вдячність. Та навіть нехай і критика. Головне, що це жива, невигадана історія. І люди це легко зчитують. Втім, не лише бізнес, але й особисті сторінки бувають більш, ніж промовисті. Вони проливають світло і на репутацію людини, і її цінності, і навіть на те, чи комфортно вам буде з тією людиною наживо вести спільний проект під назвою «Операції з моєю нерухомістю». І тут жоден штучний інтелект не замінить живого спілкування, не дасть отієї незамінимої емоції, відчуття про передчуття, що ось саме це дім моєї мрії, або саме в цій квартирі я буду почуватися щасливою. Отже, ріелтор рекомендує спиратися на три фактори – офіційне працевлаштування, соціальні мережі та відгуки, беріть на озброєння і нехай всі ваші кроки в сфері нерухомості будуть успішними, а співпраця з вашим ріелтором приносить лише задоволення. А я, ріелторка Тетяна Кравець, бажаю вам жити тільки в комфортних умовах і мати справу тільки з чесними і професійними людьми. До зустрічі на 12-му каналі і нагадую, що я проводжу онлайн-консультації за донат для ЗСУ.